Бюстгальтер без кісточок українського виробника «Еліта», модель 145. Без кісточок він тримається за рахунок еластичної резинки, за рахунок широкого поясу. Чашка також глибока і високо закриває груди, щоб все добре вміщалось. Тут прикраса мережка, всередині чашки бавовняний дубляж. Бюстгальтер без кісточок як знизу, так і збоку. Тут добрий. Є в лікалі підкрій, який ховає все зайве в цій зоні і підбирає груди. Пояс повномірний. І українські виробники досить повномірні в поясі за об'ємом, на відміну польським. Пояс за об'ємом повномірний, тканина середньої еластичності, без кісточки, максимально зручна. Три ряди гачків. Бретелі широкі і прямо пропорційно розміру вони збільшені. Тобто знімає тиск з плечей і нічого не давить, коли у вас великі розміри. Всередині бавовняна, приємна на дотик тканина. Зручний, комфортний бюстгальтер для на кожен день. В інтернет-магазині «Білизна ін'йо» ви знайдете жіночу білизну у великому асортименті від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.